Учасників табору зустрічають директорка закладу Оксана Ярмолик, педагоги та вихователі, які займатимуться з дітьми впродовж 2 тижнів, а також учні гімназії. Перший день у таборі розпочали ранковою руханкою. Далі з дітьми працювали психологи. Заняття для наймолодших проводить Олеся Ігнатова. Під час нього діти знайомляться між собою. Мене звати Софія. Дружба – це коли в тебе є багато друзів, які тебе підтримують, завжди допоможуть, бо є такі друзі, які можуть просто дружити, а коли є вірний друг, це навіть життя краще стає. Мене звати Артур. Дружба – це підтримка та допомога, бо тому що справжній друг ніколи не кинуть в обіді. Учасники табору долучились до створення фотозони, яку розмістять у шкільному вестибюлі. Зараз буду малювати доньки. У нас буде така фотозона, що будуть всі доньки і я там буду. Директорка Тернопільської гімназії номер 30, де діє табір Оксана Ярмолик, розповіла, через карантинні обмеження дітей розділили на кілька груп. Для кожної розробили програму відпочинку. Їх чекають цікаві, захопливі майстер-класи, спортивні ігри, змагання, музичні конкурси і батли. Десь робота з психологами буде в них декілька днів. Ну і взагалі гарне проведення часу, дворазове харчування і свіже повітря. Ольга Ярмолик показує відпочинкові зони, які обладнали для дітей на території закладу. Це спортивний майданчик, на якому діти будуть займатися фізкультурою. Культурні різні вправи, змагання, влаштовувати між загонами змагання. Ми співпрацюємо з спортивним ліцеєм, хлопці приходять, з ними займаються, вони є фахівці своєї справи, і дітям це подобається. Таке місце локації відпочинкове, діти можуть кататися на качелях, з'їжджати з гірки менші, звичайно, каруселька, бігають, так само можуть в пісочку погратися. На цьому майданчику діти займаються на тренажерах. Школяр Владислав Мартинюк розповідає, приїхав у табір вдруге. Я був в цьому табірі рік назад, мені дуже сподобалися, які екскурсії були, ми дивилися мультики всякі, займалися спортом, грали в футбол, ми всякі ігри різні. Бажаю мати тут дуже багато друзів, хочу, щоб ми грали в дуже багато ігор і щоб мені було дуже весело. Ольга Андрусишин має 2 дітей. Каже, донька відпочиватиме тут вдруге. Поза минулого року я перший раз привела Настю сюди в табір. І вона отримала море задоволення. Цілий рік вона трималася, вона казала, мама, як буде табір, обов'язково мене запиши. От настав час, я привела Настусю, а так як маю ще одного школяра, першокласника закінчила цього року, то також привела в табір. Тут працюють хороші спеціалісти, професіонали своєї справи. Вони вміють зацікавити дітей. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.